Буревій, що напередодні прокотився Польщею, не лише завдав шкоди, а й приніс користь. Вітрові електростанції виробили рекордну кількість енергії. Як повідомляє Радіо Польща, майже 5 гігаватів удалося отримати не лише завдяки потужному вітру, а й тому, що населення в різдвяні свята споживає менше електрики. У ніч проти вівторка ураган Барбара вирував у Польщі і країнах Балтії. Наслідок – зірвані з будинків покрівлі, повалені й вивернуті з корінням дерева, знеструмлені тисячі обійств. Швидкість вітру сягала 110 км за годину.